Привіт, народ! І сьогодні ми з вами продовжимо історію про Цезаря. Я вам тут знайшла нову карту, щоб вам було зручніше. Я можу навіть її наблизити. Ось так. І першим у нас буде Цезар та непокірні Гельвети. Ми закінчили історію на тому, що вождь гельветів Дівікон, коли Цезар іменує не більше, ніж князем, він йому погрожує. Якщо ви думаєте, що Цезар залишився, так би мовити, при своїй думці, то ви помиляєтесь. Тому що Цезар також йому акуратно пригрозив. По-перше, він нам пригрозив тим, що він натякнув, що славний наш вождь гельветів Орготорін загинув не просто так, а через те, що римляни знали про його амбіції. І він нам натякнув Девікону, що якщо він все ж таки не буде вести себе чемно, то буде йому біда. Біда йому буде та, що знову добрі люди донесуть гельветам про те, що їхній черговий вождь має занадто багато амбіцій. І тому він просить так, поки що по-хорошому, князя гельветів, що, будь ласка, звільни перш за все заручників з оточуючих племен. Тому що ти ж не можеш вести себе нормально, ти ж кидаєшся на рожон, і це, так би мовити, псує відносини поміж племенами. Так робити не можна. На що Дівікон йому сказав, що, по-перше, в гельветів це традиція брати заручників і не відпускати. Розумієте? Традиція у них така. І тому гельвети, певна річ, не погодяться на оці всі римські штучки, що ні за які гроші. І на цьому розмова припинилася. Цезар вирішив направити слідом за Дівіконом 50 вершників, але жоден з них не повернувся. Цезар був трішки так в шоці від того, що героїчні римські воїни і оце не могли, так би мовити, справитися з відступаючим почтом гельветського князя. До речі, зараз, на даний момент, історики схиляються до того, що кількість гельветів на 58 рік до нашої ери складала близько 100 тисяч осіб. Хоча Цезар нам розкаже в кінці цієї історії, що їх налічилось близько 260 тисяч чоловік. Але це включаючи жінок та дітей. Тобто це не вся бойова машина. Бойова машина з цього всього складає третину, а то й четвертину. Дивлячись, як рахувати, які були обставини у гельветів. Ну, тобто, сила гельветів була великою. І плюс гельвети – це явно група племен, яка жила розбоєм. Це також варто зазначити, що, як ви зрозуміли, гельвети не сильно люблять, коли не по-їхньому, і взагалі вони вважають, що от вони прийшли, пограбили, пішли, і це нормально, що від них хочете. Але справа в тому, що гельвети недооцінили Цезаря. Сильно недооцінили. По-перше, вони вибрали не саму кращу позицію. Ось це наша головна історія. Давайте я, може, її наведу. Побільше зроблю. Ось у нас дві головні битви. Коли безпосередньо Дівікон не домовився з Цезарем,
Він вирішив осісти на пагорбі. Це, треба сказати, був його, ну як, сама ідея, взагалі-то хороша. І гальвати цю всю історію, що обіграють, вони все ж таки професійні грабіжники, якщо можна так сказати. Вони дадуть ще Цезарю прикурити, вони помучаються. Але саме місце, де вони вирішили осісти, було відверто вибране погано. Тому що поряд з цим місцем було, так би мовити, пристанок Гая Юлія Цезаря. Пам'ятаєте, я вам розказувала, що він вибрав такий знаменитий рів поміж двома племенами і там осів. Так ось, Цезар рів не тільки поглибив, не тільки обладнав. Після того, як він побачив, що гельвети сіли поряд, Цезар вирішив ще додати туди всілякої штуки воєнної. Він вирішив його ще раз обнести частоколом, ще раз додати туди всіляких редутів, словом, він укріпився як міг. Але при цьому Цезар демонструє племенам, що він не хоче воювати. Він збирає безпосередньо едуїв. Він збирає едуїв на тінг. Немало, небагато. Він користується тим, що едуї гіпотетично, вони все ж таки товаришують з Римом. Що там більше вождів, які можуть бути, так би мовити, більш довірливо ставитися до римлян. Тим більше, що в едуїв закон, що голову тінга, вождя над вождями, вони обирають раз на рік і потім кожного року переобирають. Така от у них забава. І якраз в цей самий період там головує Ліск. А Ліск, він віконує двоюрідний брат. Ну, словом, він має з ним зв'язки кровні, як правило, через жінок. І він розказує на тінгу безпосередньо едуям, що, розумієте, еду і так, мали так, що ну, погано ведуть себе гельвети. Ви ж знаєте, знаєте. Те, що вони оце живуть розбоєм, знаєте, знаєте. Ну, оце ж погані гельвети, словом. І я не хочу використовувати всю силу римської армії, що характерно. Тобто він озброївся до зубів, плюс він так натякає, що розумієте, едуї, у мене три легіони за спиною, і вони хочуть їсти. Дайте, будь ласка, їм поїсти. А едуї, вони ж також не дурні, вони це племена. Вони то, звісно, також люблять дипломатію, як і Цезар. І вони на словах нічого йому так би не відмовляють, що, мов, не вийде в тебе нічого. Вони кажуть, обов'язково, от як тільки пшениця зійде, ми тобі все привеземо, Гай Юлій Цезар. Ти нам віриш? Ну, якось не дуже вірить їм Гай Юлій Цезар. Тому що едуї будуть довго кормити Гай Юлія Цезаря завтраками, так що він цього всього не діжде. Але справа не про це зараз. Тому що він після цього всього лишає Ліска біля себе. Після того, як на тінгу всі виговорилися, він тихенько поміж собою підкликав Ліска і каже, так, мали так, є у нас Дівікон. Цей Дівікон, ну, він же ж, він гельвет. Що з нього взяти, якщо він гельвет? Розумієш, що твій, так би мовити, родич наривається на дуже сильну неприємну історію. Ти розумієш, що в мене за спиною три римські легіони. Ти розумієш, що я тут зараз укріплюсь по повній програмі. А ще, між іншим, подивися, де отой твій родич оце взяв і отаборився.
Тобто, що, а тут сильно гельвети дали маху. Вони просто осіли поряд з Цезарем буквально в зоні видимості. Так, це був сусідній пагорб, але їх було видно. Так, вони хитрі, вони ще поводять за ніс римлян, але ну, це був прокол у всій цій історії, і весь героїчний дух гельветів їх не спасе зовсім. Тому що так справи не робляться. А ще плюс Цезар тисне на Ліска, відверто тисне. Він знає, що дипломатія може розрулити там, де, так би мовити, не справиться зброя. І взагалі погана дипломатія завжди краще, ніж хороша війна. Це також факт. І цим Цезар робить буквально, він буквально розсікає племена. Він змушує едуїв допомагати як не зерном, так людьми римлянам. Тому що едуї, вони хоч не дадуть Цезарю зерна і фуражу, вони хоч будуть його кормити завтраками, але принаймні людей, вожді через силу все ж таки виділяють. Нехай небагато, але вони місцеві, вони добре знають місцину. І вони знають, де гельвети зроблять прокол. І тривалий час поміж гельветами та Цезарем у нас стається таке протистояння. Вони тривалий час от просто дивляться одне на одного. У них час від часу затіваються сутички. Час від часу гельвети спускаються, нариваються на римлян, стається битва, вони відходять. І так було разів 5. Єдине, що римляни, мабуть, все ж таки дещо прикрашають, я вважаю, наскільки може римське копьє проткнути відразу три людини разом зі щитами. Оце я вважаю, що трішки перебільшили, так би мовити, свої потуги римські автори, в даному випадку Гай Юлій Цезар, але, скоріше за все, ця частина була написана кимось іншим, як я розумію, про цю битву, тому що там прям оці сутички, вони там описані досить таки яскраво. Наскільки вони були правдиві, також не знаю, чесно, не беруся судити. Але справа в тому, що ці сутички були. І у нас з'явилася затяжна війна на виснаження поміж римлянами та гельветами. Але у них в обох закінчується фураж. Притом в римлян він закінчується швидше. У гельветів справа трішки краще, тому що у них є певний запас фуражу, але у гельветів, так би мовити, нехороша ситуація. Гельветів багато, як ми пам'ятаємо. І вони всі прожорливі дуже сильно. Плюс вони явно погано організовані до цього всього. Вони роблять хитрість. Після того, як вони отримують по зубам від римлян періодично, систематично, протягом певного періоду часу, вони вирішують знятися, так би мовити, зі стоянки. Це був непоганий крок. Тим більше, що треба сказати, була в Цезаря така історія, коли Цезар послав одного зі своїх легіонерів і просто сказав йому: «Піди, перевір, чи там всі на місці, тому таборі гельветів. Не вступай в бій, нічого не роби, просто прийшов, подивився і все». Але справа в тому, що легіонер дав маху. Він прийшов і сказав, що гельвети на місці.
І Цезар його питає, де вони на місці, коли мені вже другі лазунчики сказали, що вони вже відійшли від табору. Ну, хитрі гельвети, або десь римляни, так би мовити, сильно цивілізовувались і не зрозуміли гумору. Ну, можливо, гельвети лишили після себе ще вогнище, знаєте? Ніхто ж не буде приходити безпосередньо перевіряти, є там хто чи немає, якщо ми знаємо, що їх було багато, достатньо багато, 100 тисяч такий табір нормальний. А за згадками Цезаря їх було ще більше. Тож зрозуміло, що там було багато слідів, і легіонер не справився. Але що робить Цезар? Цезар пам'ятає, що він пам'ятає, що в нього немає фуражу, нічого в нього немає, а в нього є римські легіони. Я можу їх, до речі, повернути. Він просто бере і наскоком застає гельветів в самій незручній позиції, коли ті зібралися з табору. І вже там він дав гельветам прикурити по повній програмі. Гельвети були, ну, просто вони були застигнуті зненацька. Це головна, так би мовити, причина їхньої поразки. Їх було багато, але вони явно не зібралися. Бо якби вони зібралися, то ця історія, можливо, була б продовжена. А так вони банально не змогли пошикуватися. Вони банально не змогли вистроїти лінію оборони. І все. І в хаосі вони втратили орієнтацію на полі битви. І все. Цезар отримав те, що хотів. Він отримав надзвичайно багато полонених. Із записок Гая Юлія Цезаря ми дізнаємося, що гельвети навіть непогано писали по-грецьки і навіть непогано вели там свій облік на грецькій мові. І там перечисляється багато здобичі. Саме він говорить про те, що там було людей 260 тисяч. І то це були не всі. Це були ті гельвети, які потрапили друг Гая Юлія Цезаря. А там же ж хитрі гельвети. Вони ж подумали, що якщо ми програли, ну зрозуміло, ну що будуть робити, так мовити, природжені волоцюги, коли їх загнали в кут. Гельвети вирішили частина заглибитися в Галію, як і планувалося. А частина вирішила піти до Рейна. І це просто епічна історія, за яку я вирішила вам оце детально розказати цю всю історію. Тому що далі буде ще цікавіше. Далі гали будуть погрожувати Цезарю не самими собою. Далі вони будуть погрожувати Цезарю германцями. Це якраз буде історія про те, що племена одне одного, так би мовити, не любили. Ну як, вони то не скажу, що прям любили, любили, звісно, це були такі скрутні часи, цікаві, але тим не менше, попри те, що рівень напруги поміж племенами аж зашкалював. Тим не менше, гали, які підуть до германців, вони домовляться. І вони домовляться про внутрішню міграцію племен. Немало, небагато. Через що у нас закрутиться ще куди цікавіша історія. От настільки племена в давні часи могли все ж таки домовлятися. І у них була загроза Гай Юлій Цезар. Тим не менше, дві цілком ворожі групи, гали та германці, домовилися. Але ми про це розкажемо пізніше. На цьому на все.
Люблю, цілую, бувайте. Підписуйтесь на мене, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бувайте!